Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 серпня орієнтовно склали. Особового складу – близько 45 200 осіб ліквідовано. Танків – 1912. Бойових броньованих машин – 4224. Артилерійських систем – 1028. РСЗВ – 266. Засобів ППО – 141. Літаків – 234, гелікоптерів – 197, автомобільної техніки та автоцистерн – 3143, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 806, крилатих ракет – 190, спеціальної техніки – 99. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Миколаївському напрямках.